Якщо трапилось так тобі, стрів ти хлопця на пів в путі, якщо зразу не розкусив, чий то він сучий син. Хлопця в шкелі тягни, штовхай, кирпичину в рюкзак запхай, якщо пертиме, як бугай, от того й вибирай. Якщо він не, воно не о, якщо зразу розкис, та й вниз, став новою на ліс, та й зблід, наче той інвалід. Ти на думці тримай одно, то не хлопець, а так кізяк. Верх таких не беріть, женіть, нехай жінку глядить. Якщо він не стогнав, не чхав, і на п'ятий не наступав, а коли ти зі скелі впав, він тебе доконав. Якщо вгору він ліз та ліз, а на скелі напився вдризь, ти вагання свої кінчай, хлопця в кодло приймай. Браво!